Ну що, друзяки? Заходьте в гості. Опа, фіксатор. Всім день добрий. Сьогодні субота, появилось время вам дознять відео. Я, правда, про свиноматок раніше зняв, але зараз теж вставлю, покажу. Значить, по роботі, що ми зробили? Вчора в обід Серега поставив ворота. Ось такі жалюзи. І я хочу показати вам для наших нововодолощан, для нової водолаги, де я брав забор і хто мені робив і забор, і ворота. Ось так, просто поки сонце світить на забор, бо пишуть, що темне, дуже воно все чорне. Чорного нічого взагалі немає. Дивіться ось на сонце. То просто я знімав, і вечором знімаю, ну воно ж время як появляється вечірком, тоді знімаю. І людям кажеться по відео, що воно чорне, а на самом деле воно світле дуже. Також хочу показати, що перед гаражом доробили плітку. Тепер я не пригаю і скакаю на машині, а заїжджаю в обичному режимі, по рівненькому все. Уже хлопці плітку доробили. Тут підшивка почти закончена вже, залишилися уголки. І тут підшивка теж закончена, ця сторона, залишилась тільки та. От дивіться, забор роблять прямо біля мене. Ну я номер Серегин, іменно для наших місцевих, оставлю. Зараз висвітиться на відео Серега, ось він прямо біля мене, мій сусід. І він тут, вони льють, роблять, ставлять, і він так само займається воротом. По цінам на ворота, калітки, забори, дзвоніть йому, тому що ціни різні, на все різне, я не можу за нього сказати. Я просто сказав, що я покажу, що ти зробив, а наші, хто таке захоче, позвонить тобі і буде заказувати собі. Віка, як воно по камері? Як тобі? А? Ну, я маю в виду, не темне, ну, бо ми знімали вечір, ми думають, що дуже темне. Дивіться тепер, як фасад в місті з домом. Все, і тут теж підшили вже кришу, підшивку зробили. Забор, отак. Це, виходить, не профліст, а називається жалюзи. Ну таке інтересне, хороше. Тут бачите, як воно йде. Що тут так, потім рівно, опять, типу впадіна рівна, впадіна рівна. Я навіть не знаю, воно десь закінчується, як вони. А, воно, мабуть, тут десь. А, ага, воно фіксується. Тут, а так. Вчора все поставили, він привіз сварщика, привезли вони ворота. Я трохи поміг сварщику піддержати, помогти там, що там, як там, і поставили. Отак. Чим удобно? Вітер, не вітер, держати не треба. Віки виходить, то ми під'їжджаємо, Віка держить, щоб вітром не вдарило по машині. Все. Отак. Тепер заходимо всередину. Отак вони зсередини. Зсередини теж можна обшити, я думаю, може я обішью. Профлістом таким, типа, теж графіт. Думаю, зроблю так. Так, тепер поїхали сюди. По бані закончена, торцеві покручені, коньки покручені, обшивка вся зроблена. По бані вопрос, можна сказати, закрит. По плітки, бачите, все, що тут треба було, все доложили. Тут доложили, отут. Ну там ви бачили, там теж все положено. Це в нас на велосипеді колесо пробилося. Буду зараз міняти камеру, а стару заклею. Також сюди теж положили, ось трошки. Трошки не хватило плітки туди. Трошки, небагато, але не хватило. І Віка почала красити вже внутрішню сторону. Так само Артем прислав нам краситель, ну іменно цей колор. У нас було білої краски Артема, і ми самі зробили типу 3D. Ну,
Дивіться, яка красива. От, допустимо, де в темноті ота сторона, а тут на сонці теж вона вийшла як 3D. Міняє цвіта. Це Віка не докрасила, її тут трошки залишилось і там. Також пишуть, що бережи Віку, ти її спозуєш, краса. Ну, вона стала там докрасила, а потім ми намішали і потихеньку краса. А я своїм займаюся. Так, да, сонце повернеться туди. Я хочу ковану ручку приварити на ворота, кое-що там ще поробити, попідкрашувати і все. І будемо ставити автоматику потім позже. Ну, трошки позже. Найду хто і будемо ставити автоматику. Коротше, отак. По плітки. Плітку, що в мене була в наявності, оце вони її всю положили. Ось дивіться люк, як вийшов, що писали там посеред хати, каналізацію і так далі. Люк получився як в паркі Горького або в паркі Фельдмана. Екопарк Фельдман, отам я бачив такі в нього, отак акуратно все обійдено. Бачите, все як підігнано. Це підганяв Рустам. Ну, по бані я сказав. Коротше, виходить, нам осталось по хаті передоршити хату оцю сторону і поміняти тут профліст, зробити коробки, теж обшити. По бані вже все. І остається останній етап — кузня з мастерською. Теж метал лежить, обшиємо всі гуртом, зальємо кузню, перекриємо. Ну, а так. І все, і хлопці все зробили, і все, і підуть займатися своїм. Бачите, як іде, допустим, іменно до такого фасада, як іде сама ця плітка. Просто красота. Плітку ми брали ось сюди, оці всі, що ми вже виложили, і в нас закінчилось. Я купляв шестерку. Ось шестерка, 6 сантиметрів. А нам туди не вистачило кусочок. І так же само ми надумали туди повністю так само все закрити. Тому що ми там, де думали БУшу, ми положили теж оцю старий город туди везде. І прийшлось дозаказати трошки, ну, на ці апендицити ми взяли четверку. Ось шестерка, а ось четверка. От така різниця. І бордюри трошки дозаказали. Ну, коротше, трошки заказали, щоб доложити там апендицитик і оцей. Щоб уже все. Ну, автоматику потім поставимо. І так само провод з бані випущу. І буде провід до двигателя, до движка автоматики під пліткою. Отак. А це я ручку хочу зараз сюди поставити. Поки немає ж автоматики. Вчора разів 50 отак. Туди-сюди пробую. Як що? Так, тут треба чуть-чуть підвести ролик. Ну, а так. Сложного нічого немає такого. Ну, красота. Красота. Да, ось уже заходиш, уже все. Конець, скільки пройшли, уже почти все і закінчилось. Ну, ще трошки потерпимо. Ну, ще не пройшли, да, ну. І воно ж заїжджає раз роликом і стає, фіксується. Отак. Поняли? Оце отак все. Ось. Тут теж підшили. Давай покажемо, як тут. Тут теж красиво дуже смотриться ця сторона. Іменно та. От давай оттуда, Вік, покажемо. І будемо переключатися на свиноматок. Тюлені уходять. І назад не возвращається. Ми вже з цієї партії убираємо. Не так уж їх багато і осталось. Тут поддонів немає. Все. Все повикладували. Ось дивіться, як з цієї сторони. Все підшито, все зашито, все обшито. Все. Оцей апендицит повністю закінчений. Там кровлю підшили. Все закінчили повністю. Потім я тут порядок наведу, це все ж штакетником, зробимо щебенку на клумби, ну, щоб трава не лізла. І все, так усе вийшло. Що ви скажете? Ану, кажіть. І двері не покрашені, кстати, смотряться до цього фасаду, а то писали, міняй, і дерево заказує.
їх так само покрасить такою краскою і все. У нас відро краски оцієї осталось, граніт п'ятого, що ми в Артема брали. Ну, ми оставили на той забор і на кузню. Пойдемо сюди. Також кому покраски треба і по трафаретам, щоб отак собі вдома зробити. Номер оставлю Артема на екрані. Зараз висвітиться номер Артема, там, де ми беремо і трафарети, і всі краски на фасад. Ви йому дзвоните, хочу краску, як у Стасяна, там, або другий оттінок, або другий цвіт, він вам зробить. В нього фасадна, силіконно-силікатна, качественна краска. У нас осталось ще відро на кузню і на той ось до ангара забор, щоб все було в одній єтій. Так само ж матовий бордовий буде криша, так само як на бані, на майстерській. Тут буде отак, теж підшита. І все покрасимо, все буде. І тут клумбочка потім зроблю, може, в цьому году чи на слідуючий, з євроштакетничка. І все так, забор внутрі докрасимо. Постепенно, оце все длиться зразу після Нового року. Потихоньку, оце тільки зараз починає, може, до вересня закінчиться. Маловірогідно, ну, все може бути. Отак. Сьогодні нікого нема, хлопці вихідні, я сам. Ну, хай сонце повернеться, тоді сюди з сваркою прилізу. І купив краски, літрову баночку сірого ґрунта, погрунтую ту закладушку, що я робив. І все загрунтую, щоб там нічого не ржавіло. Так, і ось передають уже з завтрашнього дня жари ще опять. Ну, хто? Ну, ночі холодно. А так, тут в кузню йде. Я машиною сюди постійно. Ось два дні в мене тут машина стояла. Я оттуда заїжджаю в ті ворота раз, і сюди тут машина стояла. Бо в мене ж тут поддони оці, тут сюди не проїдеш. А так удобно. Приїхав, то пишуть, зажрався, зачем тобі автоматика? Ну як це зажрався, зачем автоматика? Я їду додому, вигрузить сумки, все. Нажав там на повороті на пульт, ворота відкрились. Я поки доїхав, вони відкрились. Заїхав сюди, нажав на пульт, вони закриваються, ми сумки вигружаємо, йдемо в хату. Як і должно бути. Як це так? Зачем автоматика? Щоб жінка не вибігала з машини і біжить бігом. Дощ, не дощ, відкриває, держить, щоб вітром не закрило їх. А так не треба нічого цього. Це удобство. А то зажрався вже автоматику, відкатні ворота. Ну при чому? Зачем тоді я їздю на Toyota Prado? Це значить, я зажався, я мог би їздити зараз на гниленькій шестерці. Ну це ж повний бред. Хоч це ж лучше, хоч це удобні, хоч це комфортні. Отак. Так, друзячки. Ось ми у нас, де свиноматки. Зараз я їм швидко пороздаю, бо кричать будуть. Особливо ці білі кричать дуже сильно. Нате, нате вам. Не бийтеся. Це ж бачите, кричать, що этот, що цим даю, а тим не дав. Поки дойду, вони думають, може їм не хвати. Нати вам, хвати вам, не переживайте. Усім, щоб хватило. Ну, вроді би, отак. Ми то вже управили стільки, що. А це ж, думаю, покажу поросят, бо обіцяв поросят, і все ніяк не можу показати вам. По опоросам ми вікна заглушили, щоб сонце не попадало. Лампи красні ми зараз теж виключимо, тому що все, вже починається день. Починається жарко, ми вентилятор включили, вже лампи зараз виключимо. Значить,
Оця свиноматка, курочка ряба, опоросилася 25 штук поросят. Живих на даний момент у неї ілі 9, ілі 10 штук. І того робимо, підводимо ітоги, що подавила більше, чим 15 штук. Ну, 15 штук придавила. Да, там вийшло пару неживих, а ті в основному подавлені. І ситуація яка? Вона молоденька, ще не дуже здорова, не дуже тучна, а вже дали так поросят. І представте, якщо я її оставлю на наступний раз свиноматкою, вона набере вес іще більше, вона їх тоді взагалі давитиме наліво і направо. Тобто курочку рябу оставляють на дальніше на свиноматку не будемо. Вона у нас піде на фарш. Потім заберемо поросят, підкормимо її, набере вагу і на фарш її перекрутимо. Таку свиноматку я оставляти не буду, небережно. Беремо цю свиноматку, мордочка. Мордочка. Опорос у неї був 15 штук. З 15 штук одне вийшло неживе. 14. І придавила, по-моєму, одного. Сама родила. Сама опоросилася, ми навіть до неї не касалися. Сама опоросилася, ми утром побачили, всіх садили і все. От вам різниця в свиноматках. Та 25 і придавила 15, а ця 15 родила і придавила одного чи двох. Тобто, бачите яка? Значить, мордочка залишається далі на свиноматку. Слідуюча в нас на очереді сестра мордочки. Яблучко в неї впало. На. Сестра мордочки. Ось вона буде в нас слідуюча поросиця. А потім після сестри мордочки її, ми її назвали Прохана, бо вона два рази перегулювала, за цього йде ж у неї опоздання. Потім після неї починається опорос безім'яна, тюльпанша, волосинка. Коротше, отак. Я просто чого, ми управилися, а тут хлопці приїхали стовби красити на ворота. Бігаю туди, і тут хлопці приїхали плітку ложити. Коротше, отак. І ривками тут в сараї, виходить, управляться. Зараз я їм досипав, я досипав їм. Коротше, отака ситуація по свиноматкам. Мордочка показала себе великолепно. А її сестра, курочка ряба, показала себе дуже погано. І я просто знаю, що якщо її пожаліть, оставить курочку рябу на дальніше на свиноматку, діла не буде. Вона буде от кілограм там 300, як, допустимо, волосинка, коли вона буде такою, вона їх поросят давитиме як сімечки, рядами буде давити. Якщо вона зараз молоденька, легенька їх дала, то таке буде і далі. Тому убираємо від себе всякі проблеми і розчарування, убираємо її та й все. Не забувайте, от завжди ми до волосинки підходимо, вона завжди показує, що треба вам робити. Ставить хвости вверх, да, волосинка? А ну покажи як. Давай, о, отак. Ставте. І також обратіть увагу, що мух. Мух почти немає. Дивіться по мухам. Ось вони лежать усі. Оце все мухи. Бачите? Вони ось тут помазано, їдять і зразу падають. Ну мух особливо, то вони там труться, а так особливо, щоб я сказав, там літають роями, такого нема. Ми травимо, ото як ми купили, як воно, я вже й забув. Квікбайт ми брали і... Я показував в тому відео, забув названня. По чуть-чуть колотим, щоточку розмазуємо і все. Нам банки той хватить на все літо. Не треба брати ту банку на один чи два рази. Все одно показує, як треба. Так, що то так. Тут по свиноматкам. Тут у нас два кабанчика, одна свинка. Кабанчиків будемо потім вбирати на м'ясо. Там дві свинки. Це дві свинки, тут вже одна йде на вибраковку свинка. Тут дві свинки, одна йде на вибраковку, да, Вік, по-моєму, тут. Тут і отут, так? Да?
А, дві свинки отут іде на вибраковку. Чого на вибраковку? Дуже бешені. Ну, якби не ставлю я таких на свиноматку, да, тут одна от прям до рану прикладую, друга дуже бешена. Вона то така й буде бешена. І так само тут. Тому якби від гріха подальше убираємо. Тут у нас, ну це понятно, це мордочки сестра Прохана і Гіта і Зіта. Ось, допустимо, Зіта вже за 200 кг і Гіта теж. Ми їх убирати поки не будемо, бо хочемо нижні щеля освободити повністю, а потім почнемо відсюди убирати. І ось відсюди нам треба убирати Гіта, Зіта, два. Ось два, що ми оставили з Вікою на 12 місяців, це 4. Дві свинки, 5-6, там два кабана, 7-8 і курочку рябу 9. Оце 9 штук, що нам треба убрати. Може ще когось вибракуємо із свинок, то буде 10 штук. От що я казав, що тут ще 10 штук треба убирати. Тобто наша задача нижні щеля всі убрати, а потім почнемо тут оці 10 штук. І поки це все уберемо, підтягуються наші ті, що в двох клітках, де свинки і кабанчики. Тих перед Новим годом уберемо. І... А потім підтягнуться вже на весну оці перша партія. Так що то так. Вентилятор поставив я, ну я вже показував, покажу відсюда. Поставив, а так я тут ще нічого не заділував і дверку не робив, тільки оттуда зробив. Я вам скажу, красота. Ось навіть утром управляємося, починає бути жарко. Я підбіг, включив вентилятор, все, ну комфорт. Нормально. На ніч виключаємо, бо холодно, дуже в сараї буде холодно. Що ми навіть лампи включаємо. Зараз лампи виключимо, світ виключимо. І підемо сюди до вечора. Так що ото такі діла. Та я зараз Вік докидаю їм, там в мене в відрі залишилося. Зараз докидаю і все. Оце що в мене по свиноматкам. Вона лягає, курочка ряба, їй пофіг, що там порося сидить чи кричить. Вона просто лягає і все. Це хорошо, що ці, хоча б скільки їх там, 9 чи 10 штук, що вони попідростали, вже матьорі стали, тікають. А так, подавило багато. І я вам скажу, знаєте, яке розчарування? Їх було 25 штук, приходиш давлені, давлені, давлені. Постоянно вона їх дали. От зараз перестала давити, бо ці ж попідростали. І взяти рядом вже ж мордочка. Це просто акуратно, бережненько лягає. Два дня не вставала після опороса, щоб, ну, боялася, щоб їх не придавити. Ну, тобто, різниця здорова. Тому, якою б вона не була, уберемо і все, тому що від гріха подальше. Так що так. Ну, а ці свиноматки, волосинка, тюльпанша і безім'яна, вони вже провірені, в них вже був не один опорос. Всі показали себе дуже хорошо. Навіть тучні здорові і все одно акуратно лягають, щоб не придавити. А ця ж лягала так, як наче на сніг. І всіх дав. Да, вони кормлять їх, все хорошо, ну. Їх 10, по-моєму. 10? Ну, і ми точно не знаємо, чи 9, чи 10. Вона кормить, все хорошо, ну, знаєте як. Лучше потім, щоб як вона виросте ще більше, не розстраюватися. У нас ось молодняка скільки, нам все одно треба після опоросів оцих. Щоб попороситися, убрати їх в свободні клітки, а ремонтних ставити будемо в станки і будемо осіміняти. Клітки наливати. Ну, вони ж уже десь скоро підходять, а в той теж петелька вже починає увеличуватися. Зараз я їм яблука роздам і все. Так що, друзяки, тут по свиноматкам розговор короткий. Нате, ще по разу вам, і більше нема. Ця і не їсть, бачу, вже не хоче. Та й цим дам. Вон волосинка стоїть і каже, а що ж мені не даєте, да, волосинка? Я теж хочу. Зараз підемо і тюльпанчі дамо, і безим'янний.
Ті, що кормлять, кормящим я не даю ні яблука, ні траву, нічого. На, безім'яна. Бо ті жруть, а тобі не дають. Коротше, отак. Ось дивіться, яка клітка 2.10. Ось дивіться, свиноматка лежить. Ремонтна, ремонтна первістка. Яблука, да. Ага, а та не дає їй. І так же ж тут, а що у нас, уже як похолодає, туди осінню будемо займатися опять ремонтом, позривали всі мої ці, буду щось думати чи варити. Ось тут шифер позламували, бо дуже здорові. І, ну, коротше, буду займатися ремонтом цим сараєм. Опа! На! Ну, берись туди. О. Як волейбол. Як волейбол грає, так. А це лежить яблуко рядом і не хоче, не голодно. А, в неї вон три яблука лежить, так? Так що ото такі діла. Виключаємо лампи і уходю аж до вечора. Зараз вам гуцика одного покажу. Це свинка. Серце б'ється, переживає, боїться. О, отак. Біжи, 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 біжи. Біжи, біжи, біжи. І тут виключаємо. Все. Тоже свинка. Ну, нормальних поросята, хороші. Все на откорм будуть то, що треба. Ну, бачите як. Ну, що є, то є. Так, попіднімати поїлки, де повпускали. А я не знаю, да, яблука поїдять і всіх, да, воду п'ють. Прям дуже усилено воду п'ють. Усі. Воду набираємо, бака хвата 300-літрового. Набираємо утром і вечором, ну як набираємо, розетку включив, воно накачало і все. Вентилятор, ну представте, у нас були опороси в оту саму сильну жару. Коли було дуже жарко в оті дні, у нас були опороси. І, ну, слава Богу, хорошо. Волосинка взяла. А, волосинка в нас, отут, отут тупик в мене був, в мене там стояв вентилятор, і він, виходить, доганяв воздух тільки ось досюди. Отут мучилися свині. Як я зробив отут вентилятор на витяжку. Волосинка прямо жила, така модна стала, все в неї ж тут постійно прохладно. Диви, як це хвостом виля. Так що то так. Всі поросят показав. Хтось підкашлює з поросятків. А я, може, тирце нанюхались, бо я тирце попідсипав. І, коротше, ото такі опороси. Ждемо слідуючі опороси і потім будемо теж показувати. Так що йдемо, виключаємо світ, кидаємо безім'яні два яблука, в неї упали. І уходимо від вас, все. І уходимо від вас. До вечора. Зітка здорова стала. Ну нічого, зіта перва піде, а потім і гітка. Отак у нас ось корм уже стоїть на вечір свиноматкам. І
ті всі, в кого корита є, їм зразу сипемо утром на сутки. А в кого корит нема, то насипаємо по два ковшика. Ну, це вистачає. Ще й на утро завтра останеться. Коротше, отак. Фух. А на дворі жарище. Повезу я тачку, а ви ставте хвостики вверх, як вам показувала волосинка. І всього вам найкращого. Пока.